Баскетбольний клуб «Одеса» здобув перемогу на виїзді над Харківським політехніком. Початок матчу був для одеситів складним. Підопічні Олега Юшкіна тривалий час не могли налаштувати приціл, але активна гра в обороні не дозволила господарям заволодіти серйозною перевагою. На початку другої чверті у гостей справи пішли краще. Пустозвонову, Ткачуку та Скрипцю почали вдаватися дальні китки. Вдало одесити провели і третю чверть. Відрив сягнув 13 очок. Наприкінці політехнік не здався і намагався повернути інтригу, але перемогу в матчі святкувала все ж таки Одеса – 69-84. Наступний матч команда Юшкіна проведе 18 січня проти «Київбаскета».